тебе справа? Я думаю, що ми думаємо об одному і тому же. Я тут анекдот новий вичитав. Хочеш, розкажу? Хочу. Что-то А запуталось. Хотите, угадаю ваш возраст? Давай. Что давать? Хи-хи. Сколько? Виталь, что давать хи-хи? Ага, что давать? Типа пожертвовал. Посмотри мне роты, скажи. Качишь сладкий, а ты истина. Качишь вслух, рассказывай длина. Качишь. Хочешь, хочешь. Привет. У тебя отличный голос. Без проблем кастинг на радио пройдешь. Ой, дякую. Как твои дела? Дякую. Что? Говорите громче. Я вас не вижу. Нескромный вопрос. Я вам нравлюсь. Одну вас попрошу. Ваня. Попробуй. Не лает, не кусает, а в дом не пускает. Одночасно. Одночасно. Thank you.
Да его руки тоже дергают. Бери його ручки і дергай, як ти хочеш. Він запам'ятає, потім повторить. Попробуй так. Ось там читає розпорта. Ля-нема, ля-нема. Все, він буде повторювати, що ти зробив йому. Все, зараз буде повторювати. Подивимося, як буде робити шиє, не буде. Таке мало, так? Приблизно. Ой, ну я повторю боліє, бачу. А він і слова теж повторює, так? Він і слова теж, це не ми, слова теж, і звуки записує і повторює. Та ні, ну він просто може такого так. Тихо. Він більше нічого не вміє. А цей? Тільки голову крутить? Ну так. Як часті. Ну і ще там є шляхи, бо так сьогодні не чую. Круто! Це тепер кволі. Надходить і до будильчиків, собі наливає, вибирає і розмовляє з вами.
Але як це працює, я, на жаль, не можу показати, у нас там не палатки з рукою. Та ж сама схема. Дивіться, керується він за допомогою спеціальної програми на смартфоні. Рухається, може рухатися вперед, назад, вправо. О, бачите, він не крутиться. Не наступить тільки на нього. А він не говорить нічого. Просто катається. А більшості це спеціальні додатки до нього, коли, наприклад, ви можете йому задати якісь рухи також через телефон, і він почне їх виконувати це просто без вашого. А носить тоді це може щось він возити? Так. Да. А якийсь там певний вантаж? Так. Ну, він може витримати таку вагу, як він сам. Що ти нажимаєш? Будь-що. Натискай сюди. Бачиш? Це си, Елена. Стріляє? Я бачу, що не стріляти вміє. Ось стрельну. Вбий такий. Молодці. А як стріляє? Проти назад, але вже вперед. Загнали його в клітку. Стріляє, бачиш? І металілиш по Поздраконили.